У Слобожанському з нуля будують новий корпус початкової школи номер 2. Там будуть їдальня, актова і спортивні зали, навчальні кабінети і навіть зимовий сад. Майже 25 років учні молодших класів Слобожанського займаються у будівлі дитячого садка. Спальні та ігрові там переобладнали у навчальні кабінети. У новій будівлі ж також будуть 5 класів, лінгафонний кабінет для вивчення англійської, бібліотека і читальний зал. Слобожанская объединенная территориальная громада. Лучшая громада страны, появившаяся после децентрализации, инициированной президентом Порошенко. Здесь мы построили детский садик, здесь мы построили спортивный комплекс, здесь мы построили 9-этажный дом на 106 квартир. Здесь мы строим новый корпус местной школы. Более 600 деток занимались ранее в помещении бывшего детского садика. В классах у нас до 37, до 36 детей. И вдобавок до всего, садок был рассчитан только на 320 учеников. Дітей дитячого садочка, а у нас 730 учнів. Тому вимушені ми в цьому році 4-й клас піти в другу зміну.